Доброго ранку, в ефірі новини, у студії працює ведуча Ірина Аріон. Причини пожежі цеху одного з підприємств «Дунаївців» поки не встановлена. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Казак. Нагадаю, пожежа сталася 22 вересня близько 8 години вечора у «Дунаївцях», під час ліквідації якої помер заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Петро Сибіга. Чоловік знепритомнів, його реанімували та врятувати не вдалося. Сьогодні об 11 годині у приміщенні гарнізонного клубу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на вулиці Героїв Чорнобиля 1/1 у Хмельницькому відбудеться церемонія прощання з Петром Сибігою, повідомив Андрій Козак. Сіті-лайтами та електронними табло сьогодні почнуть обладнувати 4 розумні зупинки у Хмельницькому. Перед цим хмельницькі комунальники підведуть туди електрику та інтернет. Про це нам повідомив Андрій Умінський, комерційний директор фірми, яка встановлює розумні зупинки у Хмельницькому. Нагадаю, каркаси двох розумних зупинок розташували на вулиці Подільській поблизу першої поліклініки. По одній розмістили на вулиці Бандери біля молодіжного парку і на проспекті Миру біля Сілістри. Міський бюджет гроші на них не виділяє. Це подарунок обласному центру від житомирської компанії, яка обслуговує GPS-пристрої в громадському транспорті Хмельницького. Індійські танці та кіно продемонстрували в рамках Днів Індії у Хмельницькому. Захід в обласному центрі відбувається вперше. Про це нам повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, впродовж тижня відбудеться показ ще кількох індійських фільмів. Покажуть їх у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Як відбувся перший день Індії у Хмельницькому, бачила моя колега Дарина Денисенко. Це традиційний індійський танець привітання. Його демонструють учасниці тернопільського колективу, котрих запросили долучитись до Днів Індії у Хмельницькому. Тернополянка Тетяна Руба з індійськими танцями займається 12 років. Вони дуже багато, вони духовні, вони про богів. Ви знаєте, що в індійській культурі, в індуїзмі, в них 64 тисячі богів, і їх дуже багато, але є три основних, і в основному індійські танці, вони так якби навколо них презентують іменно цих трьох богів. Для чого? Щоб показати от їхню божественну, якби божественний їхній характер от людям. В йозі є асани всякі різні, там трикутники чи ще щось. В танці це показує ці асани іменно в русі, в танці, що допомагає дуже добре, звичайно, для фізіології, для здоров'я, безперечно. А це показ індійського фільму «Загадка». Начальник управління економіки міськради Оксана Новодон каже, такі стрічки будуть демонструватись у кінотеатрі Шевченка протягом тижня. Перше кіно, це, яке сьогодні демонструємо, це «Загадка». Таке кіно, яке спрямоване дійсно на те, щоб закликати людей згадати ті традиційні індійські фільми, які ми бачили колись, але в рамках Днів Індії будуть ще покази індійського кіно, де зможуть наші хмельничани подивитися і інші фільми, які посольство Індії пропонує для перегляду. Завітав до обласного центру і посол Індії в Україні Маноч Кумар Бхарті. Каже, у Хмельницькому вдруге. До цього був тут з робочим візитом влітку. Це не все. Є ще багато чого, що можна казати про індійську культуру. Скажімо, якщо б тут був у вас в місті був індійський ресторан, ми б пригостили хмельничан індійською їжею. Це також частина культури. Також на додачу до танців та кухні можна сказати, що можна робити покази індійської моди. Це також частина нашої культури. Of displaying Indian costumes. Дні Індії у Хмельницькому відбуваються вперше, каже начальник управління економіки міськради Оксана Новодон. Та додає, планують зробити такий захід традиційним для Хмельницького. Дні Індії ми з паном послом домовилися, що все ж таки ми будемо робити систематично. Щорічно. Дні інших культур. Вже минулого року ми робили Дні Японії в Хмельницькому. Дуже цікавий захід, тому що ми змогли залучити більше таких мистецтв японських. В цьому році ми теж думаємо проводити переговори з посольством Японії, щоб повторити цей досвід. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. Перше місце на чемпіонаті України з кіокушинкай карате у відкритій ваговій категорії серед чоловіків та жінок, який відбувся в Миколаєві, посіла Альона Вересняк. Олександр Тимець став третім. Про це нам повідомив тренер Іван Шимків. За його словами, Альона Вересняк продовжує змагатись на чемпіонаті Європи. Він відбудеться наприкінці листопада у Будапешті. На цьому чемпіонаті змагатимуться за можливість потрапити до першої вісімки спортсменів, що виступатимуть на чемпіонаті світу у Японії наступного року. Альона Вересняк вп'яте стала абсолютною чемпіонкою України.
Це було останнє повідомлення випуску. Більше розповімо о 13:30.